сучасні грабіжники більше не приставляють ніж до горла. Вони озброєні телефоном. Позвонив неізвісний і сказав, що мій брат попав в плен. И начал требовать 10 тысяч долларов. Звонящие эксплуатируют действительно наиболее болезненные для людей темы. То есть их, собственно, задача – это как раз вот зацепить за какой-то живой нерв. Горячие следы новых телефонных афер. Звідки шахраї дістають детальні досьє на нас? Ніхто ж гарантії не дає, що ці дані не будуть передаватися третім особам. Ми розкажемо, як з першого слова упізнати телефонного афериста, щоб ви змогли зберегти свої гроші та нерви. Акторська майстерність – невід'ємна риса сучасного злодюги. По той бік трубки злочинець, як за Станіславським, здатен ввести свого слухача у глибокий транс. Чоловік одразу вже втрачає способність нормальному розмишленню, він готовий виконувати вже будь-які требування, які йому ще 2 хвилини назад казалися абсолютно нерозумними. Олеся Данильченко вже 17 років займається безпекою платіжних операцій. Каже, телефонних аферистів щороку більше є. Пікові періоди – передсвяткові дні. В 2015 году каждый 220-й становился жертвой мошенничества, а уже в 2016 это каждый 80-й. Мы вышли в натовп, чтобы проверить эту статистику. Виявилось, с 10 опитаних перехожих половина натикалися на телефонных шахраїв. Найчастіше людям дзвонили начебто з міліції чи лікарні. Як правило, пізно вночі або рано вранці. Говорили спокійно, давали чіткі інструкції, хто постраждав, скільки грошей і куди треба передати. У знайомого теж була така ситуація, позвонили його бабусі, ваш син попав в лікарню. Дзвонять і кажуть, що мам, срочно, я в міліції нахожусь. Ваш син збив чоловіка, йому грозить великий срок. Я в шокі одразу була. От він вам зараз скаже, і до 5 утра ми можемо цей вопрос вирішити, потрібні гроші. Вона пересилає на карточку, і в результаті 2000 гривень просто ушли куди-то, непонятно куди. Півроку тому аферисти освоїли і нову хвилю для маневрів. Тепер вони прикидаються друзями військових, які служать на Сході. Через такий дзвінок, згадує киянин Олег, він ледь не попрощався зі своїм братом військовим. Из-за специфики его службы у него нет возможности выходить на связь. Звонит он довольно редко. Пан Олег уже тиждень чекав на братьев дзвінок. Позвонил неизвестный и сказал, что мой брат попал в плен. И начал требовать 10 тысяч долларов. Человек за лічені дни назбирав захмарну суму. Утім, цей жах вчасно припинив інший телефонний дзвінок. Хотели уже отдать эти деньги. И он перезвонил в итоге, сказал, что у него все нормально, просто не мог перезвонить. Та найчастіше, кажуть експерти, телефонні шахраї обманюють саме дзвінками з банків. Підробляють номери, представляються службою безпеки, називають вас по імені та батькові і радять негайно виправити технічну помилку. Помилку, через яку на вашу картку, за легендою шахраїв, або не можуть надійти гроші, або заблоковані рахунки. Усе, що треба – назвати пін-код. Кейс от свіжий пройшов, 129 тисяч у чоловіка за один раз за такий дзвінок. У кіберполіції помітили, що найбільша активність схожих афер припала на грудень минулого року під час націоналізації одного з українських банків. Експерти навіть вирахували, щоб вивести гроші, аферистам достатньо 5 хвилин. У середньому один вдалий дзвінок приносить їм до 1500 гривень. Якщо 2015-го телефонні шахраї пограбували українців на 80 мільйонів, то вже торік їхній загальний прибуток становив неймовірних 230 мільйонів гривень. Ми фіксуємо, що в 4 рази виросли об'єми їх доходів, ну, доходів з кубочки. Ви можете, звісно, ламати голову над тим, як же одразу виявити злочинця. Яке питання поставити йому, щоб він видав себе? Однак порада від експертів більш надійна. Лучше положить трубку і перезвонити самостоятельно. Ну, це от, якщо вам дзвонять і говорять, що з банку, так? Тут є варіант, ви завжди можете перезвонити в банк. Сергій Брощак, Ігор Дерев'янко. Ранок з Україною.